Закарпатська єпархія Православної церкви України за фінансування Міжнародної православної благодійної організації передала десятки одиниць побутової електротехніки територіальним громадам Закарпаття. Усю надану допомогу відправили до місць компактного проживання вимушених переселенців. Це десятки одиниць холодильників, пральних машин автомат, обігрівачів, так як іде зима, бойлерів, тобто електронагрівачів для води. Ось і цієї техніки ми придбали більше як на 1 мільйон гривень. І це такий перший захід, який буде продовжено згодом. Я думаю, десь з жовтня, з листопада місяця ми продовжимо далі цю акцію. Знову ж таки, спільно з цією американською благодійною християнською організацією International Orthodox Christian Charities. Чертеська гімназія середнянської громади отримала холодильник та 2 пральні машини. Зараз там проживає 63 людини, і надана допомога дасть змогу надати прихисток більшій кількості потребуючих та забезпечити їхні потреби. Тому ми зараз там робимо ремонт, ставимо ліжка, і от один з цієї холодильник і 2 пральні машини поїдуть туди для того, щоб обладнати додаткових 50 місць для розміщення переселенців. На території Великолучківської територіальної громади надали прихисток 55 переселенцям. Надана допомога є актуальною для людей, які проживають там. На сьогоднішній день наша громада отримала 2 холодильники «Індезіт», 2 пральні машини, обігрівач та бойлер. 2 обігрівачі. Вона в нас була, ми їх забезпечили, але беушною технікою, то, що люди нам допомогли зробити. На сьогоднішній момент ми їх забезпечимо цим новим. Загалом побутову техніку передали Середнянській, Вишківській, Кам'янській, Оноківській, Перечинській та Великолучківській територіальній громадам, а також Закарпатській обласній організації Товариству глухих та Великобичківському відділу освіти. Міжнародна православна благодійна організація, яка профінансувала цю підтримку, працює з 1992 року та спеціалізується на допомозі постраждалим внаслідок війни та стихійних лих. Нещодавно офіс відкрили в Ужгороді. Коли 24 лютого почалася ось ця війна, організація миттєво зреагувала наша, і було впроваджено цілий ряд програм для того, щоб допомогти людям в Україні. Ми маємо офіси в Польщі, Румунії. Ці офіси допомагають нашим біженцям, допомагають як притулками, їжею, водою, коштами. Також в Україні йде цілий ряд програм. Це як психологічно-соціальна підтримка, так і гуманітарна допомога. Це вже другий спеціальний проєкт Закарпатської єпархії Православної церкви України та Міжнародної православної християнської благодійної організації. Цьогоріч до Великодня вимушеним переселенцям роздавали святкові кошики з продуктами. Побутову електротехніку в рамках допомоги закордонних благодійників отримують і інші області України.